blöde. Og Da. No. Tam požarniki, moji kolegi. Tam? Kolegi smo snili. Ta djede mi požar. Dobro pa bolje. Там буде ветко, це поворот. Це тут аварію. Це файно зайшов поворот. Ті дівчата взагалі не їду, ні хрена. Та то в них є машина, блін, до саду. Там він газу дав, це жрав капуть. Там і собі самі по собі немає дурі. У нас тут у Данця малого було, ми собі та Ева. Червоніця? Павла малого. Він тем. Це старт рубанув. Там їм легко, вони вилетіли, їм би там нічого не було, там не реагували, нема нічого. Вони там вилетіли все. Та тут на машина чуєш. Бесі смерці нові, без прав, без нічого, таке за границю, типу, припоблімні. Купили беху, малий сказав, що має вже права. Тому бабки нам права дали, він пробив їх. Він вбив бехи катрані, 15 кувірків зробив. І паркана 9 метрів. Це він що, типу, збив? Він приїхав на машині. Ваше, блядь, давай. Бара. З того боку всі залишили, з цього боку один злочив, один злочив. Він пішов під 180. Ну так, він файно пішов. Ну при 120 чи в цей поворот можеш укластися. Цей? Так. Де ж... Я там не там херні колись заливають. Сироцен.
просто на погано їде. Гарна поворотня, тому скидає пізня. Такі вігари. Сарої, то не може, да, не може спонсорувати колпа. Та, блядь, то віта не дешеві тепер. Час? На хуторі, там фест. О. О. Це що файно є. Що я сюди помагаю? Бар. Ні. Фан там є. Одеса їде. Дівчата останні будуть їхати там на хлопці. Це я так і не було. Так, дівчата, так, пускаємося, дівчата, я буду так, як є.